Параграф 21. Форма Землі, Якої форми Земля? Нині навіть першокласники знають, що Земля має форму кулі. Проте в давнину однозначної відповіді на це питання не було. Стародавні слов'яни, наприклад, думали, що наша планета це плаский диск, який лежить на трьох китах. У стародавній Індії уявляли землю напівсферою, що лежить на спинах слонів. Окремі народи Америки та Японії були переконані, що земля це порожній куб. Найбільш поширеною була думка, що земля пласка. Але навіть у давнину вчених не вдовольняли уявлення про землю, що межували з фантастикою. На ті часи дедалі більше розвивалося мореплавство. Мандрівники і купці повідомляли про нововідкриті землі, вчені мали звести ці. Різнорідні відомості в одне ціле. Але найперше необхідно було вирішити, на якій землі плоскій, кубічній чи ще якісь розміщувати отримані дані, тому питання про її форму не полишало їхніх думок. Як шукали докази кулястості землі? У давнину вчені замислювалися над багатьма чому. Чому корабель, віддаляючись від берега, поступово зникає з виду? Чому наш погляд обмежує лінію горизонту? Чому з підняттям гору горизонт розширюється? Уявлення про пласку землю не давали відповіді на ці запитання, тоді виникли припущення, що Земля, вочевидь, має іншу форму. Першим здогад, що наша планета має форму кулі, висловив давньогрецький математик Піфагор ще до нашої ери. Він вважав, що в основі тіл лежать числа і геометричні фігури. Найдосконалішою з усіх фігур є сфера, птокуля. Земля повинна бути досконалою, розмірковував Піфагор. Отже Земля має мати форму сфери. Науково довів кулясті з землі інший грецький учений Аристотель. Доказом він вважав округлу тінь, що її кидає наша планета на повний місяць. Цю тінь люди бачать під час місячних затемнень. Ні куб, ні тіло іншої форми не дають округлої тіні. Усе це давало підстави давньогрецьким ученим припускати ще понад 2500 років тому, що земля куля. Незаперечні ж докази кулястості форми нашої планети люди отримали з початком польотів у космос. Чи справді земля куляста? Виявляється, у сучасну добу розвитку природничих наук стверджувальна відповідь буде вже не зовсім точною. Так само можна сказати, що і яблуко кругле, хоча насправді круглим воно ніколи не буває. Сучасні розрахунки вказують на те, що земля сплюснута з полюсів, тому її форма радше овальна, ніж куляста. Водночас земна поверхня має значні виступи матеріків, а на них гір та западини океанів, заповнені водою. Внаслідок нерівномірного розподілу маси і неоднорідності речовинного складу Землі її форма відхиляється від правильної форми овалу, тому форму нашої планети не можна порівняти з жодною геометричною фігурою.